Усіх вітаємо, любі друзі! В цьому випуску збірна України з футболу отримає потужне підсилення перед Лігою націй. «Динамо» запропонувало Реброву шалені гроші за повернення в клуб. Лунін отримав розкішний варіант трансферу. Справжній шок – український воротар переходить в «Динамо» Київ. Любі друзі, підтримайте україномовний Ютуб вашим лайком цьому відео та поїхали дивитися новий випуск разом. «Динамо» Київ залишиться без грошей за Циганкова. «Динамо» не отримає від Жирони відсоток за трансфер українського вінгера Віктора Циганкова в «Аякс», повідомив журналіст Ніл Сола у своєму твіттері. Оскільки сума продажу, який здійснює Жирона, не перевищує 5 мільйонів, то 100% цієї суми дістається клубу, і йому не доведеться нічим ділитися з «Динамо». Циганков просто зараз на шляху до Амстердама. Однією і чималою проблемою менше для Жирони, написав Сола. За інформацією джерела, нідерландський клуб заплатить близько 5 мільйонів євро. 4 мільйони гарантованої суми та ще 1 мільйон у вигляді можливих бонусів. Трансфер в «Аякс» – це на краще як для самої Жирони, яка позбудеться немотивованого гравця, так і для самого Циганкова, який нарешті отримає бажану свободу та зможе проявити себе у Єврокубках. Так, чемпіонат Нідерландів – це, звичайно, не Ла Ліга, але і «Аякс» – це досить сильна команда, яка постійно грає у Європі, і хоч минулий сезон вони провалили, але тим не менш налаштовані повернутися у Лігу чемпіонів. Окремий плюс для Віктора – це наявність тренера, який добре знає гарні якості нашого українця та вміє працювати з ним. А тому, якщо, дай Боже, травми оминуть Циганкова та він не повторить долю Зінченка в «Аяксі», то, на нашу думку, цей трансфер можна занести тільки в актив. «Динамо» Київ запропонувало Сергію Реброву грандіозні умови. Відома відповідь коуча. За словами Ігоря Бурбаса, «Динамо» декілька тижнів вело активні перемовини з Сергієм Ребровим. Для босів киян це був найбільш бажаний кандидат на заміну Костюку. За словами журналіста, Реброву пропонували навіть кращі, ніж він мав у збірній України. Нагадаємо, там він заробляв близько 1 мільйона та 250 тисяч євро на рік. Але ключовим фактором, за словами джерела, були не гроші, а сім'я. Тобто Ребров відверто сказав: «У мене там діти вже в Іспанії прилаштовані в дитсадки, школи, там дружина, а на відстані від сім'ї тренувати я не хочу», – сказав Бурбас. У підсумку «Динамо» вирішило дати ще один шанс Костюку, паралельно шукаючи нового тренера на всяк випадок. Ребров, хоч і доволі неоднозначний персонаж в українському футболі, якого ми відверто недолюблюємо, але треба визнати, що розум у нього все ж є. Адже зараз йти в це болото, яке сформувалося в «Динамо», це відверте самогубство для будь-якого тренера. Тим паче на Реброва і так лється велика критика в Україні. Якщо б він ще й провалився б з «Динамо», то його просто з'їли б. І на цьому тренерську кар'єру можна було б завершувати. А так, звичайно, що краще пересидіти у теплій Іспанії, аніж ризикувати в Україні. Тим паче там можна пограти в падл, а тому нудно Реброву без роботи точно не буде. Довбик дебютував за Болонью в серії А. Болонья вдома приймала Лаціо у матчі першого туру італійського чемпіонату. Єдиний гол зустрічі на 59-й хвилині забив гравець Лаціо Давіде Фратезі, який вийшов на поле після перерви. За господарів дебютував український нападник Артем Довбик, який з'явився на полі на 60-й хвилині. Футболіст програв конкуренцію у старті, тому по звичці, як і у Ромі, отримав лише 30 хвилин ігрового часу. За відведений на полі час Довбик 3 рази торкнувся м'яча, віддав 1 точну передачу, програв 1 дуель, 1 раз порушив правила та 2 втратив м'яч. Як ми бачимо, дебют для Артема стався не надто приємним. А от інший український легіонер Михайло Мудрик навіть не потрапив у заявку Челсі на матч першого туру АПЛ. Челсі переграв Фулхем у лондонському дербі на старті сезону. Голами за лондонців відзначилися Жоао Педро, Роджерс та Палмер.
На Мудрика ж наставник синіх особливо не розраховує. Українець має відправитися в оренду найближчий час. Челсі вже навіть погодив клуб для цієї оренди – це французький Страсбург. Однак, за інформацією англійської преси, Мудрик дуже хоче перейти до Ліцу та залишитися в АПЛ, а не грати в чемпіонаті Франції. Оточення Мудрика вважає Ліц хорошим варіантом для продовження кар'єри. Наразі перемовини між Ліцом і Челсі тривають, проте вони поки не принесли бажаного результату. Якщо ж Челсі так і не вдасться знайти Мудрику бажану команду до кінця цього тижня, то до зими українець ризикує залишитися без ігрової практики на футбольному полі. Молодий талант Харкова отримає дебютний виклик до збірної України. 21-річний захисник Харкова Ілля Крупський може найближчим часом дебютувати у складі збірної України. Як повідомляє джерело «Інсайди УПЛ», тренерський штаб національної команди серйозно розглядає молодого оборонця харків'ян в якості новачка збірної. Очікується, що Крупський отримає виклик від Андреа Мальдери на вересневі матчі Ліги Націй. Італієць помітив прогрес Крупського та вже дав знати, що планує залучити гравця до основної заявки. Нагадаємо, наступний матч збірна України зіграє в рамках групової стадії Ліги Націй проти Угорщини 25 вересня. Виклик Крупського до національної збірної України напрошувався ще 2 роки тому. Враховуючи нашу проблему на цій позиції та дефіцит якісних фулбеків, досить дивно, що колишній тренер української збірної Сергій Ребров ігнорував Крупського, який є, мабуть, найгострішим фланговим захисником в українському чемпіонаті. І от нарешті на нього звернув увагу тренерський штаб. Цікаво, що це якимось чином співпало з тим, що Крупський змінив агента влітку. І от на тобі зразу виклик у збірну. Ні на що не натякаємо. Але історія досить дивна та наштовхує на неприємні думки щодо виклику гравців у національну команду за ознаками приналежності до того чи іншого агента. Друзі, а як ви думаєте, хто повинен бути основним на позиції правого захисника в збірній Україні у матчах Ліги Націй? Враховуючи травму Коноплі, Крупський чи Сич, пишіть в коментарях нижче. Лунін отримав розкішний варіант трансферу наприкінці закриття літнього трансферного вікна. Майбутнє українського воротаря мадридського Реала Андрія Луніна досі не визначено. За інформацією італійських ЗМІ, італійський клуб «Інтер» бачить у Луніні майбутнього основного воротаря. Наразі чемпіон Італії намагається переконати його змінити Мадрид на Мілан. В «Інтері» вважають, що українець має достатньо досвіду, характеру та рівня, щоб стати лідером команди. Сам Лунін нібито розуміє, що настав час для нового етапу кар'єри. Після багатьох років у тіні Тібо Куртуа українець отримував шанс у важливих матчах і довів свою спроможність виступати на найвищому рівні. Водночас Реал не планує легко відпускати українця. Багато що залежатиме від позиції самого Луніна, наполегливості Інтера та планів нового тренерського штабу Реала. «Динамо» знайшло нового воротаря для конкуренції Нещерету і Суркісу. 25-річний воротар рівненського Вереса Валентин Горох може залишити клуб під час поточного трансферного вікна. Український голкіпер зацікавив одразу кілька команд із України та Європи. За інформацією джерела TransferFeed, ситуацію навколо футболіста відстежує київське «Динамо», яке може підписати його до завершення трансферного вікна. Воротар має досвід виступів за збірну України Ю-21. За оцінкою трансфермаркету, нинішня трансферна вартість Гороха становить близько 500 тисяч євро. Ми чесно не розуміємо, навіщо «Динамо» підписувати цього голкіпера. Адже зрозуміло, що грати в київському клубі він не буде. Зараз в «Динамо» відкрита дорога до основи для племінника Суркіса, але і Нещерета не треба викидувати з голови. А тому Горох, який яскраво проявляє себе у Вересі, буде лише третім в «Динамо» та повторить долю Ольхового, якого купили цього літа з Ниви. Подібні трансфери тільки підкреслюють відсутність нормальної селекції у київському «Динамо».
де замість того, щоб шукати футболістів на проблемні позиції, купують їх для глибокого резерву. А у нас на цьому все. Дякуємо, любі друзі, вам за ефір. Поставте, будь ласка, лайк цьому відео та підпишіться на канал. До нових зустрічей! Бережіть себе та Україну!